Інтернат на сході України потребує літературної допомоги. Миколаївські волонтери разом зі співробітниками обласної дитячої бібліотеки імені Віктора Лягіна розпочали збір книжок для дітей з Донецької області. Миколаївські волонтери звернулися до бібліотеки через гостру нестачу літератури українською мовою в одному з інтернатів в Донецькій області. У вихованців закладу, попри бажання вивчати та розвивати володіння рідною мовою, відсутня така можливість. Вот эта акция была объявлена, потому что есть такая необходимость, потребность именно в такой литературе. Поэтому мы и решили вот объявить ее. Деякі небайдужі миколаївці вже відреагували на заклик бібліотекарів та почали приносити книги українською мовою до читального закладу. Много, конечно, литературы той, которую приносили уже взрослые. То есть, ну, более уже сознательные, скажем так, те, которые могли понять, какую литературу ребенку хочется почитать. Но были такие подарки, которые ребенок просто в порыве таком душевном приносил для того, чтобы помочь другому такому же ребенку, как и он сам, прочитать вот ту книгу, которая ему понравилась, оставила след в его душе. Вот такие книги тоже. Наразі збір літератури продовжується. Працівники бібліотеки наголошують, що зміст, тематика чи формат видання не має значення. Тобто можна принести будь-яку книгу, починаючи від розмальовки, закінчуючи енциклопедією. Але вона обов'язково має бути написана українською мовою. І ще немале таке прохання. Якщо ви можете написати добрі слова дітям, вкласти в книжечку, це буде дуже чудово, тому що отримати листа, побажання, як привіт з півдня України, з Миколаєва до Сходу, це буде чудово. Тому ще раз звертаюся, приходьте, бібліотека обласна дитяча імені Лягіна, Спасська, 66. Чекаємо вас, чекаємо книжки і дякуємо за небайдужість. Збір літератури триває до 9 листопада, тож не залишайтесь осторонь, допоможіть дітям зі Сходу стати ближчими до Солов'їної. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.